Перше, я скажу, я Саша почув, я зрозумів питання. По-перше, я скажу сразу, ніяких путівок не буде. Ну, давайте я вам відповім на питання. Якщо ви, почекайте, якщо ви хочете почути відповідь, то давайте я відповім. Якщо ви мене будете перебивати, то на що мені тоді відповідати? Я вам ще раз розказую, є програма, називається «Побратими міста». У нас місто Мукачево побратим з хорватським містом міста Паг. Місто Паг, ніякі путівки, звернулися до керівництва міста, що вона готова прийняти на відпочинок дітей із числа учасників АТО. Відповідно, я вам ще раз кажу, моя задача як голови організації була, не знаю, як раніше, куди діти їздили, хто там. Моя задача була, щоб ця програма працювала не один рік. І 19-й рік, і 20-й, і 21-й. І вам більше скажу, що готуєте біометричні паспорти на своїх дітей. В 19-му році, орієнтовно червень, липень, місяць, діти наступних учасників АТО їдуть теж саме на відпочинок. Ну не по путівкам, а по цій програмі. Але пояснюю, чому так склалося, тому що ви прекрасно розумієте, що для того, щоб кудись поїхати, у нас завжди кучу складають перепонів, для того, щоб, вроді би є, да, куди поїхати, але коли починаєш з цим працювати, ти просто фактично не встигаєш. І я вам більше скажу, моя була основна задача, щоб діти поїхали, щоб дійсно показали себе з нормальної сторони, і хорватська сторона сказала, що ми готові в наступному році прийняти таку же кількість дітей.